У вас ще немає ID-картки? Не поспішайте займати чергу до міграційної служби. Отримати паспорт нового зразка поки можуть лише 16-літні. Які переваги надає цей документ його власнику і чому не варто перейматися заміною книжечки на картку? Дивимося раз. Ось такий вигляд має паспорт громадянина у Латвії, Німеччині, США та Чехії. А ось таким він буде в Україні. Отримати подібний з 11 січня можуть і буковинці. ID-картку оформлюють у всіх районах області, окрім Герцаївського і Путильського, а також Садгори і Першотравневого у Чернівцях. Там ще немає спеціальної апаратури. Путильський район виготовляє у Вижниці, Герцаївський – у Новоселиці. Всі, що стосується міста, виготовляють в Шевченківському на проспекті 70. Садгора і Першотравневе вони звертають туди, і там все це виготовляють. Нові документи поки видають лише 16-річним, які вперше отримують паспорт громадянина. До міграційної служби або паспортного столу за місцем проживання така особа має подати свідоцтво про народження і бажано копії паспортів батьків. Її фотографують, вносять всі дані, і потім через 10-30 днів вона отримує цю ID-картку. Оформлення безкоштовне. На електронному носії картки зберігається базова інформація про особу, ідентифікаційний код, електронний підпис і фото. От відомості про зміну сімейного стану чи місця прописки видаватимуть як додаток документа. Карточка ID буде спрощувати процедури оформлення всіх необхідних документів, реєстрів, зняття з реєстрації, оформлення майнових прав, спадщини, тому що всі дані будуть внесені до єдиного державного демографічного реєстру. Але це у перспективі, адже пристроїв зчитувачів інформації з електронного носія ID-картки ні в Чернівцях, ні в області немає. У Києві, по-моєму, десь у двох чи трьох є державних підприємствах, яких є ці щитувачі машини. Замінювати паспорт на ID-картку не потрібно. Посвідчення особи старого зразка діятимуть і надалі. Від біометричного документа 16-річні громадяни можуть відмовитися і отримати звичайний паспорт. А от за прострочення місячного терміну для його оформлення на громадян так само чекає штраф. Є 16 років. До місяця він повинен звернутися в Державну міграційну службу, виготовити документ, чи там синій паспорт, чи вже ID-картку, немає різниці. Ну, обов'язково має це зробити. Всім, хто загубив чи зіпсував паспорт старого зразка або змінив прізвище, в Державній міграційній службі поки видаватимуть документи старого зразка. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.